Це дуже важливий випуск для мене особисто. Я довго приймала це рішення, і це, власне, буде моє перше інтерв'ю як дружини військовослужбовця. Те, що це боляче, не значить, що це неважливо. Я так злюся на те, що він це з нами зробив. Це і мій досвід теж розуміння того, що, ну, типу, я не одна з цим. Раз, два, три, так? Да? Вітаю вас, друзі! Це подкаст «Кохані» і я, Настя Зухвала, ведуча цього подкаста, очевидно, комікеса і дружина воїна, яка чекає його зі служби, скажімо так. Вона ж колись може закінчитися, ця служба. І сьогодні у нас особлива гостя. Дуже приємно, що мені не треба її представляти. Ну, представ мене, будь ласка. Ні. Можна ще якісь телекліше використати? Я не знаю. А наступну гостю? Дуже раді сьогодні зустрічати у нас в гостях. Оце не треба. Як тебе по-батькові? Боже, ти що? Ні, Олександрівна. Марія Олександрівна. Я здригаюся завжди, коли Марія Олександрівна. Боже, да ви що, люди добрі. Не треба так вказувати на мій вік одразу. Ну, я не знаю, як можна викупити твій вік. Ну. В Вікіпедію подивитись. Ну, не настільки ж, треба вже цікавитися. Або почитати коменти моє улюблене. Бачиш, всі вимкнули звук, але не вимкнули рот. Так, що там хтось впав? Сподіваюся, ні. А ви всіх запускайте. Нам треба, щоб тут всюди були люди. Ні, почитати коменти можна, бо там завжди тепер пишуть, не просто ви класно виглядаєте, або нова зачіска. Ви класно виглядаєте, но свій вік, коментар у вашому віці, дуже класно. Боже, я б так хотіла в 46, і ти, сука, ти знаєш, що тобі 44, і оці 2 роки, якби тобі було 30 і написала 33, ти такий, дуже добре, вже мудрість в очах, знаєш, 30, а коли 20 роки дуже мають значення, ти здригаєшся. Ну, я вважаю, я би бачила в цьому все одно позитив. Людина там спочатку йде в Вікіпедію перед тим, як тобі писати коментарі. Я ще не в тій стадії, я в стадії читання коментарів, де написано, хто це і чого вона так кричить. Ну, таке тобі пишуть? Ой, та всім пишуть все. Всім пишуть все. Вертаємося до основної теми нашого подкасту. Хто я? Хто ти? Я хочу пояснити. Я завжди задаю це питання. Хто ти? Так? Не тому, що я вмолішона і не знаю, хто переді мною сидить. А тому, що зараз все настільки міняється, і наше життя трансформується. І це дуже важливо розуміти, як сьогодні ти себе ідентифікуєш. Або просто цікаво людям послухати, як Маша Єфросіньна сама себе представляє. Це ж теж прикольно. Ну да, так, наріжу це в TikTok, я думаю, мені поставлять лайки. Все заради твоїх лайків, Настя. Так, коментарі будуть, що ти гарно виглядаєш, як на свій вік. Я Маша Єфросиніна. Сьогодні я вважаю, що я більш за все соціальна і громадська активістка. І я співвласниця благодійного фонду «Маша», який займається допомогою жінкам і дітям, постраждалим від війни. Я є амбасадором ООН в галузі народонаселення з питань домашнього насильства. Я авторка і ведуча всіх проєктів майже на своєму каналі, да не всіх, ютуб-каналі «Ваша Маша». Мабуть, що все. А твоя нова роль дружини військовослужбовця, як ти в цьому після чуєшся? Після нашої розмови, коли я це нарешті із себе дістану вербально, можливо, я зможу це говорити публічно. Бо до приходу до тебе мені було важко взагалі публічно. Ну, не те, щоб я приховувала, що Тимур служить в ЗСУ, і я кажу про це, але я зовсім не можу розповідати про це або розмовляти на це в світському
там якомусь аспекті в життєвому, тим паче в своїх соцмережах. Я тобі за кадром розповідала, що в мене купа є відосів, коли я думаю, ну все, треба поговорити зі своєю аудиторією щодо того, що я відчуваю, там, з приводу того, коли він приходить у відпустку, а ще найгірше йде. Я записую ці відео, я не можу їх викласти, бо я там себе не впізнаю. Я не впізнаю. Ну, це, типу, як відчувається, ніби ти інша, чи ніби це неприйнятно для тебе самої? Таке враження, Настя, що мені не видали інструкцію для прояву тих почуттів, які я вперше в житті відчула через 20 років подружнього життя з одним чоловіком. 20 років – це а ще й з нашими кризами, розлученнями, усіма кульбітами в житті. Ну, в нас цікавесенька пара. І от мені здавалося, плюс ти знаєш, все ж таки, що, хоча я і не додала, що я телеведуча, ще й 25 років телебачені, публічного життя, я зростала сама на своїх передачах. Угу. Будемо відкриті. Не тільки ви. І от все, ніби ти знаєш про те, що ти відчуваєш і яка ти, коли тобі страшно, коли тобі боляче, коли тебе там зраджують друзі, коли тобі ножа в спину вштуркають, коли ти щаслива, коли ти на сьомому небі, коли народжуються діти і це найкращі моменти в житті, коли ти плачеш від горя, коли ще все нібито ти знаєш, ти це проходила. І всі паттерни твоєї поведінки тобі знайомі. В точці, де ти публічна людина, і в точці, де ти не публічна людина. Коли Тимур сказав, що він йде на фронт, щось в мені, от бачиш, в мені щось фізіологічно дуже сильно як замкнуло. Я взагалі фізично не можу про це говорити. Я або ридаю, плачу, або починаю заїкатися, або, ну, або гірше, що може відбуватися, я можу поводити себе так, як не хочу, справляти враження жертви. Бо я плачу, мені себе шкода, всіх буде мені шкода, я ридаю, чомусь так воно в мені. І це, мабуть, що органічно буде викликати відчуття жалю. А при цьому я не хочу, щоб мене жаліли. Це такий всередині якийсь організм мене поселився, який представляє собою надмірну суміш несумісних з собою відчуттів. Там і злість, і образа, і панічний страх, якого я не знала. Тобто я, як мати двох дітей, скажімо, завжди боялася лише за дітей. От там, що все, що я називаю панічним страхом, це лише лежить в точці моїх дітей. Я панічно за них боюся, що з ними щось там буде. А виявилося, що страх, щоденний страх, що він не подзвонить, це важче. Так собі. Це страшніше. А я дуже чутлива, емоційна людина. Я завжди, тобто я вже була на піку всіх своїх емоцій. А виявилося, що ти то думала, було не пік. Ти думала, так, що ти на піку. І от як почати про це розмовляти, я, бачиш, от вирішила все ж таки, що найорганічнішим, найлогічнішим кроком буде прийти все ж таки в ветеранхаб, поговорити з людиною, яка принаймні розумітиме, про що я буду говорити в залі, мабуть, що такі жінки є. І спробувати все ж таки це зробити, тому що я кілька разів публікувала сторіс з тим, що ну, досить важко мені взагалі все, що стосується Тимура. І от просто от в мене просто лягав директ. Ну, просто от жінки починали писати, скільки там сторіс, 24 години тримається. І жінки всі писали дякую, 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 дякую. Ну, я не знаю, ніби я всім розіслала по $1000, бо то така була подяка, просто так. І я зрозуміла, що це справляє якийсь ефект дуже важливий для жінок.
так, ну тут треба це підкреслити, тому що йдеться про певну нормалізацію цього досвіду. Тому що так це ж дружина... мій біль мій. Це, ну, типу, те, що це боляче, не значить, що це неважливо. І це не означає, що це не варто уваги. І ця можливість відболіти ще з кимось, просто, ну, те, що ти готова публічно розповісти про ці відчуття, трошки виводить цю нашу, ну, цей наш досвід дружин військовослужбовців з тіні, ну, партнерів військовослужбовців. Тому це важливо. Ну, тому люди пишуть, да. Тому люди пишуть дякую, тому що оце відчуття того, що твій досвід, він якийсь один, ну, типу, ти ніби дивна, ти ніби неправильна в своїх почуттях, і тільки розуміння того, що інші люди справляються з тим самим, ти не така, ти не одна з цим. Це і мій досвід теж, розуміння того, що, ну, типу, я не одна з цим. Я пам'ятаю, як я вперше прийшла в ветеранхаб саме послухати про дослідження шлях коханої воїна. І для мене це було, ну, мене це так торкнуло, тому що я така, а це ж про мене. Ну, і там якісь, ну, типу, ніби твою оцю... Твій цей досвід розкладають по поличкам, і те, що для мене, наприклад, ну, мені видавалося, що я вже, ну, ну, взагалі тютю. А це виявляється звичайна справа. Ну, наприклад, коли там твій чоловік повертається на ротацію, а ти замість того, щоб бути щасливою, ридаєш, і тобі, ну, тобі тільки гірше. І я була впевнена, що... І йому. Ну, так, так. Він взагалі не любить, коли я ридаю. Він хоче позбігти знов. Ну, мало ли, що він там любить. Ні, ну да. Просто. Да. Отже, ну, давай спробуємо почати з його рішення. З його рішення долучитися до лав ЗСУ. От, це ж, ну, мені так здається, для тебе це, можливо, теж вперше якесь рішення, яке дуже сильно впливає на твоє життя, може ставити його з голови на ноги, але це рішення прийнято не тобою. Це взагалі всі рішення були прийняті завжди мною. Давай, ну, так, от, просто, ну, говорити. Ну, і я теж була з цього. Всі рішення завжди приймала я. І взагалі в нас мама – це якби матка всього в родині. Так сталося. І що мама зробив цей шершень? За все. Що він зробив? За все. Я, ну, він, коли почались, 24 лютого, коли почалися обстріли, в нас їх було дуже сильно чутно. Ми виїхали спершу за місто, а там ще вони були сильніші. І ми були налякані, ми були трьома компаніями людей, всі з дітьми, і дуже були перелякані діти. І я і був, як у багатьох, план бігти. Ну, бігти, де не стріляють, принаймні. Всі, мабуть, хто стояв в цій пробці до заходу України, всі знають, що таке було бігти. І ми бігли, їхали. І я помічала, що з кожним там кілометром, що ми віддаляємося, він ніби впадає в якийсь такий мовчазний транс. Тобто він і так не дуже такий в мене розговорчивий парень, а то він просто замовк. Я розумію, що Тимур, ну, він дуже такий, знаєш, в мене закритий, такий маскулінний, дуже багато постійно читає. Я звикла, що Тимур – це людина, яка йде в свою печеру, там багато думає, там в його кабінеті лише книжки змінюють свої там позиції. Єдина людина, з якою мені найважче в світі сперечатися, тобто, ну, краще, я не знаю, да все, що завгодно, 85 годин прямого ефіру провести, ніж вступити, да, в дискусію. Це просто, ну, ми різні, ми перпендикулярні, абсолютно люди. І якщо я це емоції вибух, то він вибух всередину, і я теж почала спостерігати його поведінку, яку я не знаю. Вона для мене нова. Тобто це не те, коли він чимось шокований, не схоже, чи це не те, коли там якісь, ну, там, там в нього і були втрати там страшні. Це, ну, все не схоже по його поведінці. Тобто він білішав і просто не промовляв жодного слова. Ми там опиняємося на заході України.
Всі в якась паніка, пам'ятаю, всі хтось когось там з хлопців відправляє своїх жінок та дітей за кордон, хтось там випихує туди, везе там на кордон з Угорщиною, хтось ще кудись. Тут от така от, всі діти плачуть, мої плачуть по ночах. От таке, ми не спимо, не їмо. А він, от ніби його морі волнується раз. Морська фігура на місці замрів. Він такий, да. Ні, ти їсти будеш? Ні. Да. Так, думаю. Я кажу, Тимур, дивись, нам треба зараз приймати купу рішень. Куди ми рухаємося? Де ми перебуваємо? Ну, поки все не закінчиться. Ну, все ж повинно було закінчитися всіх розуміння за 2 тижні. Тут я нічого нового теж не скажу. Він каже, добре. Да. Як ти хочеш? Я кажу, я нікуди не поїду. Ну, всі поїхали, я залишилася з купою там чоловіків і зі своїми дітьми. І я сказала, я нікуди не буду їхати, я буду поруч. Ні, все це скоро закінчиться. І потроху його почало якось повертати до життя. Там, що ми почали щось робити? Ми перебралися до Львову. Одразу він пішов, записався в ТРО. Ну, просто от одразу пішов. Тобто я вже заселялася з дітьми сама в готель. І одразу він десь когось в ТРО зустрів. Вони вже там поїхали на якісь склади, щось розвантажувати. Я підключила свої зв'язки. Ми багато розвантажували гуманітарку. І пройшло отак кілька тижнів. Я паралельно їздила по всіх прихистках. Він їздив зі мною. Але був такий дуже, знаєш, як спостережливий. Тобто я кажу, ну, ми приїжджали в прихистки, через Львів вже проходило тоді десятки тисяч людей. Так, вокзал так. За один день приймав від 60 до 80 тисяч людей. Це було щось, ну, просто неймовірно. Там людей годують, там віддають їжу, там розподіляють, хто може куди по якихось прихистках їхати. Я правильно розумію, що цей період, ну, типу, це просто була безкінечна така шарашка. Ну, ви просто працювали. Ми працювали постійно, але коли ми залишалися наодинці, я розуміла, що, ну, я розуміла, як тобі сказати, що наближається щось неминуче. Угу. І воно сталося в той день, коли бомбанули Львів, там в березні вже. Пам'ятаєш, щось прилетіло? Тобто, вперше долетіло до Львову, я пам'ятаю. І це була та сама ніч, коли Сашко, малий, відмовився спускатися в укриття. І він, ці ж підпити, вони бомблять по ночах завжди. Ну, зрозуміло, так. Друга, третя ночі, і тоді ми не спали вже поспіль десь тиждень або два. Я постійно змушувала дітей спускатися в укриття. Ми Сашка вже і тащили за руки, за ноги. Нана незадоволена, сама спускалася. І це завжди це укриття було. І в день, коли в ніч, коли воно прилетіло, в ту ніч ми не спустилися, бо Сашко сказав, я краще помру. Мама, я краще помру. Я не можу встати з ліжка. І в цей момент був перший момент, коли мій чоловік трохи по лицю ожив. Дивно. Тобто, це був його момент. Я зараз ні, момент рішення. Він сказав, і що? Скільки ти будеш дітей отак от насилувати? Я кажу, що ти хочеш сказати? Він каже, треба їхати з України. Я кажу, в смислі? Я нікуди не поїду. Сам бери, їдь. Я навіть, мені дуже шкода, я вибачалась дуже багато разів перед ним, але в тому своєму стані, по 20 годин працюючи в прихистках, я йому сказала, що від мене користі більше, ніж від тебе, сказала я. Ну, ясно, я навіть, бо ти лежиш в новинах, слухаєш всіх, ти в марафоні новин, ти, значить, слухаєш Жданова, хто там тоді з'явилися одразу, і всіх. От він просто, тут П'янтковський, тут Жданов, і оце. І Тимур, в принципі, так і засипає, досі засипає в навушниках. Он так. А там поки ти шарашиш там, в прихистку, да, так, да, правильно? Да, фронт, да, продвинувся, я йому так бачу, оце, а я між дітьми, прихисток, помитися, дати інтерв'ю, я ще давала по
500 тисяч інтерв'ю в день від Індії до Австралії. Я постійно записувала свої відеозвернення, я сказала, та бери і їдь. Ну так. Він сказав, ні, їдеш ти. Який був його аргумент, що ти же мать? Ти знаєш, це був той момент, коли не було аргументів. Ну, там, звісно, було, типа, ну, як ти собі це уявляєш? Ну, він на мене так подивився. Ну, є човники на Румунію, ну, пливеш, грибеш. Він так на мене подивився, коли я сказала їдь. І він досі мені через це пригадує. Через ліси зі стадом ти кабанів. Ти допустила думку, що я можу збігти? Ще краще б запропонувала в себе під спідницею, щоб одразу я там здох. Всім привіт, хто виїхав, пацани. І от тут починається те, про що ми так довго з тобою розжовкували, а зараз легше на прикладах. І він став, ну, діти. В нас не витримують діти. В нас Сашко достатньо чутливий, настільки чутливий, що він в той вже період був пацієнтом психоаналітика і нейрофізіолога. Тобто в нього є абсолютні така чутливість до всього, до звуків, до спалахів. Тобто ми готували його тоді до школи. І ми працювали над тим, щоб і гомін, і все, і дзвінок навіть він нормально сприймав. А тут сирена і вибухи щодня. І він мені так сказав, і от ти будеш оце, нашу дитину. Ну, тобто там був беззаперечний аргумент. І на наступного дня він нас, я прокинулася, в мене вже спаковані речі в джип. І він сказав, об 11 чекатимуть на кордоні. Все до того організовувала завжди я. От краще б він так поїздки наші в подорожі збирав. Тобто, виясняється, вони вміють пакувати чемодани? Він їх не пакував, тому що разом з моїми шампунями лежали якісь там айпади і брудна білизна дітей. Він просто запхав все, вручив нам ще нашого собаку. Угу. От, і ми це поїхали. Я ридала так, да, на Варшаву. Я ридала так дорогу, я вила. При дітях же по психології не можна вити, бо їм страшно. Ну, мама, коли ридає мама, що в неї зелені соплі вилізають з носа, це ненормально, бо це травмує дітей. Але то було нормально, тому що діти думали, що я скучаю за папою, мабуть, що. Я ридала від несправедливості, що чому я їду. І чому я маю їхати? І це був мій чому? Такий серйозний, свідомий крок материнський. Для тебе, ну, я, ну, в мене якісь свої аргументи, чому я не виїжджала. Чому для тебе це було таким болючим? Це не значить, що це не боляче, але для тебе ось цей зв'язок. Тому що моє життя тут. Я маю бути з людьми. Я маю бути з людьми. Тобто це головне ваше оточення? Я не встигала зробити свою роботу в прихистках. До мене вибудовувалися черги жінок обійнятися. Обійнятися і проплакатися. Це знов до теми, якому відмовили. Жінки, які мене зі мною звертаються, вони починають плакати. Це нормально. Тому що я завжди щира, а той ступінь щирості з моїм болем, він може бути руйнівний. І я приїжджала до прихистків, і всі з кимось говорила, хтось просив поради, їхати чи ні. Всі з малесенькими котеняточками, малесенькими дітками. Хтось тут вона годує, тут вона каже, щойно прилетіла новина, що в Харкові мою будівлю зруйнували. Мені нема куди повертатися. Тут в неї молоко просто щезає на очах, дитина не наїлася. Там хтось ще давайте, можна я, давайте погодую вашу дитину, в мене ще є молоко. Ну, тобто я проводила там, люди спали на підлогах, люди спали просто навіть без ковдр. І все це були жінки, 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 жінки. Здавалося, що пів України жінок тоді було у Львові. Як я можу все це кинути? І він мені сказав, тобі треба рятувати наших дітей. Ми втратимо Сашка. Що ти радила тим жінкам, які питали тебе, чи їхати, чи ні? Серцем вирішуйте. Я не буду приймати за вас рішення. Я не буду брати на себе цю відповідальність. Вирішуйте серцем. Як відчуваєте?
Я, мабуть, що поїду. Я, мабуть, що почекаю. Дякую, Маш. Люди в стані шоку, вони завжди хочуть дуже рефлекторно перекласти відповідальність за своє життя на когось. Їх треба просто обійняти і сказати, я відчуваю те саме, що й ти, але я вирішую за себе сама. Сказала я, яку відправив чоловік під сраку на воду. Але я розуміла, у Варшаві, коли ми доїхали, і я дзвонила йому, він не брав слухавку. Потім не було зв'язку. Потім я доїхала вже до Австрії, тому що ми їхали до друзів в Мюнхен, там була можливість прихиститися. Коли я вже дорулила до Австрії, він взяв слухавку, і я почула голос нашого друга, який живе в Києві. Я зрозуміла, що нам він джип спакував і собі спакував. І в той самий час він вирулив до Києва. Який це місяць? Це березень? Це березень. Це березень. Угу. І от тут я зрозуміла, чому він мене випхав. Ну, бо тут можна було вже питання не ставити. Він зареєструвався в ТРО. Поки ми жили і там у Львові 3 тижні, він чергував по ночах. І дуже багато допомагав. Вони там навіть якихось диверсантів викрили. Тобто він одразу почав щось робити. Одразу записався. Але ж ніхт. Он повертається до Києва. І реєструється вже у місцевому нашому в ТРО. В цей момент Київ ще в облозі, правильно ж? Вже не в облозі, але в стані дуже напруженому, бо одразу в ТРО їх почали навчати. На навчаннях, і одразу вони чергували на блокпостах. На в'їзд та виїзд із Києва. Я хотіла запитати, чи відчуваєш ти цей внутрішній конфлікт між, ну, умовно, розумінням, чому приймається таке рішення, підтримкою цього рішення і бажанням, щоб це рішення не приймалось? Ну, тобто, я не уявляю, я знаю, що якби я знаю, чому я не намагалася відмовити Сергія, тому що це б означало, що, я зламаю його. Не так працює підтримка і любов. Я розуміла, що я зламаю його, а проте, я відчувала якісь заздрощі до тих людей, які можуть прийти додому і там тебе твоя сім'я. І ніби, коли твоя сім'я поряд, то, мабуть, і війна це, трошки простіше. І я пишаюся ним. Я ним пишаюся. Я розумію його рішення, я підтримую його рішення, але ж все одно живе частина мене, яка хоче, щоб це рішення ніколи не наступало. Ти, власне, все сказала. Мені нема що додати. Я не уявляю навіть на секунду, що могло би бути по-іншому. Тобто, коли б він отак прозрів в момент істерики Сашка і сказав, треба їхати, я вже знала, що він піде. Розумієш? Я вже все зрозуміла. Він просто не знав, як тобі повідомити. Якби він мені сказав це в очі, мабуть, що я б там плакала, давила на якісь точки. Я б це робила рефлекторно, як жінка, яка дуже налякана. Він знав це, він розумніший за мене в 1000 разів. І він вивчив мене за 20 років. Мені треба видихнути, поплакати наодинці. І коли він сказав, повідомив про те, що він з добровольців, пізніше вже у червні минулого року, що він із добровольців переходить в ЗСУ, подав заявку, я сказала лише одне, чому ти зі мною не узгоджуєш ці рішення? Більше нічого, Настя, я не сказала. Чому ти без мене їх приймаєш? Він сказав, тому що це моє рішення. І я ним не те, що пишаюся, Настя. Я, в принципі, не уявляю, як би я могла жити зараз з чоловіком, який би повів себе по-іншому.
Я не уявляю, щоб я відчувала до чоловіка, який би поїхав, вивез всю нашу родину, і зараз ми десь сиділи на Манхеттені, їли наші улюблені крабові ці ласти і теревенили англійською про те, на який бродвейський ми підемо сьогодні, на «Мама Мію» або на «Гамільтона». Я не уявляю собі взагалі все це в контексті нашої родини. Але я так злюся на те, що він... Бачиш, що він це з нами зробив? Ну от як це? Це ж несумісні речі. І я так іноді... Я так іноді злюся на нього. І мені дуже хочеться сидіти на Манхеттені і їсти крабове хуй. Яку, ну як? Ніяк не розламати без... Ну я поняла. Ті клешні. Ага. І щоб він сказав: «Масяня, все буде добре». Щоб мені не довелося бути папою. Бачити, як Сашко потребує чоловіка. Бачити, як він говорить мені: «Мама, я хочу частіше ходити на тренування, тому що там є дяді. І я бачу, що я не так виховую, що я зриваюся, я стала зриватися на дітях, я стала знервована, я багато чого не встигаю, я по дітях ніхуя не встигаю. І я просто розвалююся іноді, тому що він залишив мене зі всім цим одну». Я... Типу, ну, мабуть, щоб добити себе, постійно думала про те, що яким би, ну, неймовірно легким було моє життя, якби не ця служба. Я б, типу, справилася і з роботою, і з тривогами, ну, типу, що... Ну, і що до, цього на ж додаток цього, до всього що цього, цього ж цього могло не бути. Ти бачиш, що ти грьобаний WhatsApp, відправляєш смс-ку, а там ніяк ці галочки не стануть голубими. Я знаю, про що ти говориш. І поки вони не стають голубими, ти думаєш: в сраку, все, справлюся, все нормально, нормально, закрию так, цей момент закрию по грошам, по дітям, так, за Сашка заплачу, в школу, це нормально. Просто нехай вони стануть голубими. Нічого, нормально, вистачить сил зараз помити підлогу, помити цей, бо в мене всі пороз'їжджалися, хто мені допомагав. Ну, я і, власне, зараз, ну, вже і відмовилася від того рівня життя, яким жила. Да. Але коли вони стають голубими, ти такий: «От що ти мене одну залишив, всім падла?» І немає як... Ну, я пам'ятаю цей гнів. Ну, і, типу, я розумію, яка там правильна відповідь. І правильна відповідь, що у всьому видно русня, і що це вона призвела до цього, і не мій чоловік винен в тому, що йому треба йти там воювати. Але як мені хотілося, щоб він, ну, повернувся додому, і я така: «Арівідерчі, Сірьонь! А тепер я йду воювати. Тепер ти, будеш дивитися, що там галочки. Тепер ти будеш. Ну все, ротація. На тобі котів, на тобі. Все, живи. Оце це богомдане життя». Я до того не дійшла. Мене тошніло від цього. Я пам'ятаю, минулий рік, ну, типу, от літо минулого року було найтяжкішим. І я пам'ятаю, який це сюр я на гастролях в Європі. І, ну, за інших обставин я була би щаслива, це ж мої перші гастролі в Європу. Да, а теж. Я хочу блювати, я не можу. Я, типу, і я ще мучуюсь почуттям провини, що подивись, яка ти невдячна. Подивися, сидиш тут в ресторанах, поки твій чоловік в окопі, і ще в тебе кисле, і ще ти плачеш, і ще ти така недовольна, он в людей, і так, і так, і так, а йому там погано, погано. А я... все одно, типу, сердита, тому що яким би був би цей момент мого життя, якби я знала, що з Серегою все ок. Мене питали, що для тебе відпустка? Я така: ну, от якщо відправлю свого чоловіка в бебі-боксі в Польщу на пару неділь, оце для мене відпустка.
щоб я просто могла не думати, як він. Ну, це ж типу, я вже приводила цей приклад, що це як вкладка браузера, яка працює незалежно ні від чого, яка постійно підгружає можливі сценарії, але при цьому, ну, вона ніколи не закривається. Ніколи. Вона, ця вкладка, завжди. Як тільки ти знаєш, що ось таке рішення прийнято, з цього моменту ця вкладка, ну, і коли він в безпосередньо на бойових, і коли він на ротації, навіть коли от він, типу, спить поряд. Я пам'ятаю момент, він приїхав на ротацію, у нас було кілька днів в Києві, і була ніч, і була повітряна тривога, і я, ну, з тих людей, які, ну, типу, ну, я нікуди не йду, нікуди не йду. Так було не завжди, але там через рік війни умовної я нікуди не йду. І почалась повітряна тривога, і щось уже почало шарашити ППО. І я зловила себе на думці, що це ідеальний момент, ну, ми ще обговорювали з ним про це ідеальний момент померти. Тому що ніхто із нас, ну, не повинен, типу, переживати втрату іншого. Що це прямок, ну, найкращий з варіантів. Що я, типу, не розстроюсь, якщо. От прикинь, що ми переживаємо. От прикинь, я, от це для мене найбільший біль. Що ми молоді, талановиті, нереальні, всі зі своїми планами, мріями. Замість того, щоб він, коли поруч спить, залізти на нього і устроїть йому угу, думаю про те, що це ідеальний план померти. У мене ті самі думки, абсолютно ті самі. Я навіть не прокидаюся на тривогу, коли він спить поруч. Я знаю, що мені байдуже. Ну, і ти вже знаєш, що він нікуди не піде. Він не хотів нікуди йти навіть в 24-го. Я з таким боєм змусила. Ну, у нас же немає дітей. Так би я могла шантажувати його тим, що це діти, вони. Угу. Оце, ну, а так. Шантаж, ну, не працює. Я навіть не намагалася. Ми знаємо наших чоловіків, ну, більше, ніж. Ну, я не знала, що мій такий. Я не знала, що він, ну, типу, такий, що я там, ну, така, все, там, кінець, смерть і все таке, а він не хоче йти в укриття, каже, та ні, це далеко. Я така, в смислі, це далеко? Я чую вибухи, як це далеко? І ще й сидить з недовольною рожею, я змусила один раз. Ми були в укритті один раз, і він такий був недовольний. І ми не дочекались, ну, ми там, він там 10 хвилин, ну, побув такий, ну, ні, все, ну, хватить. І пішов, ну, і я пішла. А мій каже на вибухи, тю, це що, вибухи в Києві? Це хіба вибухи? Це ні, це так, гром гриміть. Да, це правда. Ну, те, про що ти кажеш, що, типу, що ми такі молоді, і так це все відбувається. Я не знаю, ну, я не думаю, що зараз це можна усвідомити. Ну, власне, тому я і пропагую зараз більше звертатися і звертати увагу на свій ментальний стан. Тому що це, як, знаєш, як біла депресія є такий чудовий діагноз. Так, це коли по людині зовсім не можеш сказати, що в неї розлад психологічний. Абсолютно, вона нормальна, активна, бігає по ранках, сидить з дівчатами, теревенить, працює. Все в неї а потім вона не може встати зранку з ліжка, тому що, ну, її тіло відмовляє і, в принципі, відмовляє вся її нервова система. Вона не хоче. Вона хоче лише спати і не прокидатися. Тому зараз треба за ментальним здоров'ям своїм слідкувати. Це, знаєш, як рак, який не болить до п'ятої стадії чи там до четвертої, просто ніяк не проявляється. Тому я багато про це говорю, і якщо ви тут залишите це, я просто рекомендую кожній жінці пройти хоча б тестування свого стану. Є опитувальники, є такі спеціальні діагностичні опитувальники. Я шкала принаймні Бека, але не переживайте, якщо ви набрали мало балів. Я розумію, всі хочуть бути найкращими, але в шкалі Бека це, ну, значить, що у вас депресія, так що сильно не радійте. Ну, типу того, да. Треба якось собі просто реально себе готувати до того, що і чоловіки повернуться, і
люди будуть по-іншому взагалі поводитися в громадських місцях всіх. Все зміниться. Наше суспільство ментально змінюється. Кожен має знати сьогодні свій стан. Абсолютно точно, тому що ми живемо без радощів, без таких радощів побутових, ну, тобто нормальних, які колись вважалися нормою або навіть якимось таким, ну, трохи нудним провадженням часу. А сьогодні навіть цього у багатьох немає. Дуже багато втрат, дуже багато горя і новини щодня, які не радують. Ну, тобто людина щодня думає лише і обробляє, ферментує своїми нервами лише погане здебільшого. Тому ми говоримо, шукайте якісь радощі там в тому, що ой, класного кольору чашка, класна компанія, люди прийшли сьогодні, а не порожня зала. В якихось маленьких дрібницях шукайте те, що вас просто може радувати. От просто радувати. Моя психолог казала, згадуйте, що вас радувало в дитинстві. Я кажу, макраме я пліла. Вона така, а не станьте макраме. Як? Я кажу, що і брідами оце плісти. Вона каже, що небудь зробіть. Ну, та прям, звісно, ні. Ніякого макраме я не дістала. Я зрозуміла, тренери не грають. Але я стала шити. Я шию. Пришиваю гудзики і зашиваю дірки. Раніше я викидала все там в Сашка, там на колінах, на штанях, дірки. І я, ну, все одно я їх викину, але я всі дірки методично зашиваю. Це моя... І всі гудзики, я кажу, ніхто не пришиває гудзики. Я сідаю іноді і просто все пришиваю. І ще я пресую. Я нікому теж не дозволяю. І я пресую такі от гори. І білизну пресуєш? Так, да, оце пододіяльник. І пододіяльник? Ну, так. Да. І тобі, ну, да. Тобі стає легше? І він мене відволікає. От треба, щоб його отак розкласти, щоб він от на прасці розмістився, потім другу половину, потім іншу, а потім ще з другого боку його, боже, страшне. Але відволікає так класно. Ну, загалом. Коли, а коли пододіяльник із трьох ліжок? Ну, я зрозуміла. Ну, типу, ти завантажена на цілий день. Я... Ну, загалом, ну, та, я, це свідчить про те, що ти дуже сильна особистість, бо загалом я вважаю, я що... Я шукаю, що, чим відволікатися. Я вважаю, що взагалі те, що людство... Ну, я думаю, що людство створило шлюб заради пододіяльника. Я... Тому що заправлять його самі – це жесть, от, ви повинні але, бути командою. Але я можу говорити, страждати. Там. Я дуже себе готую до того, що Тимур приїде в відпустку, і все, я змінюся. Ну, в плані там, ну нічого. Ну, там, ну, не буду там вибухати на якихось там цих. Або не буду постійно скавчати, що ти там за собою. Він такий трохи, ну, він взагалі Тимур, він все життя живе, типу, вдома, як в готелі, знаєш? Зняв там шкарпеточки, кинув, пішов. Ну? Полотенечком повитерся. Я кажу, а хто буде прибирати тут? Ну, може, зараз якась фея зайде, все прибере. От він і так живе, він знає, що, ну, я... Завжди треба засувати. Ну, про кришку унітаза я мовчу. Одного разу я взагалі її здерла, але вночі дуже самі холодно сідати. І от він приїжджає зараз. Я через таке чуть хребет собі не зламала. І от ось він приїжджає зараз і знов. Вони з Сашком, вони примудряються там засрати квартиру за день. Угу. Тобто вона чиста, як я люблю, без жодної плямочки. А от на наступного дня просто все заплюмовані дзеркала, все оце, все посуд, тому що... Ну. І ти плануєш, ну, типу, бути Мері Поппінс? Ну, типу, хоча б доброю жінкою. Ну, бо він, мій же чоловік воює, і я маю от бути тиждень. Цей тиждень я маю бути котиком. Тимур, що так важко? Хоча б тиждень вдома не засиратися! Котик видала. Я теж мала цей внутрішній конфлікт, бо ж чоловік, він воює, і це ж якось неправильно, ну, типу, якісь сімейні обов'язки йому повернути, але, ну,
Ну, недовго музика іграла. Я дуже швидко почала біситися, тому що, що думаєш, що тут отель? Ти думаєш, що... Да. Ну, це типу, що він приїжджає і він каже, ну, ти зрозумій, я приїхав, ну, я тут як в гостях, я не звикаю до цього місця. Говорю, так звикай, це, не моя проблема. І, єдина, мабуть, різниця в тому, що я вже навіть не планую бути приємною людиною. Я тепер теж. В принципі, а що таке? Ми одружилися. Він що думає, що це типу працює в обратну сторону? Ні, це поїзд в один кінець. Його стало дуже турбувати все моє життя. Що ти знімала сьогодні? А хто був в гостях на екзамені? З якого біса ти питаєш? Тобі завжди було байдуже. І я розумію, що він просто заповняє. По-перше, він став говірливим дуже. Да. І я розумію, що це до того, щоб я не питала, як у нього справи. Бо якщо я спитаю, як ви, як ти, що там, завжди буде одна відповідь. Все добре. Все добре. Є ще все супер. Все супер. Ні. І ще рухаємось. Все добре. І важкувато. Оце для мене рівень, що просто сиди і згадуй молитви. А коли все добре, це гаряче, значить. Власне, іншого вже відповіді немає. Ліпкоша любить сказати, що він живе своє найкраще життя, і я така. Якщо це найкраще. Це теж тема. Да. Тимур був зараз 10 днів на відпустці і. От ми сходили повечеряти, власне, тільки на нашу річницю він викрив час, бо в нього постійно він там. Він з кимось якийсь там крот, абармот, мот, що там, кіт, кому прийом. Просто постійно, база, що база. Там просто мій чоловік, в принципі, завжди це людина з телефоном, який щось пише. І десь щось вирішує, читає. Він такий. А тут просто ходячий розговорчивий ящичок по квартирі. Такое, я кажу, а нічого ж у тебе відпустка? Ти мені обіцяв, що без телефонів. Давайте без телефонів. Окей, да. Да, запускайте, ага. І от все, ти така, добре, я все одно буду скучати за тобою. І він не хоче абсолютно ніяких сльоз, ніякого ниття, ніколи. Говори про, а що ти одягала сьогодні? Взагалі-то тобі взагалі було фіолетово, що я вдягаю, тобі я подобаюся гола. А що по одягу? Там я в шортиках сьогодні. А загар вже зайшов. Тобто він якийсь зійшов, засмага зійшла, якісь він ставить питання, які взагалі йому не притаманні. Тобто він настільки хоче говорити про життя. Щоб тільки ти не питала, що він. Тільки про життя. Ні, ніби він відчувати хоче його, це життя. Що воно пульсує, що от вдома, ми вдома взагалі... Стільки часу не проводили, скільки от за ці 10 днів, поки він був. Готувати, щось їсти. Просто бути, да. Просто бути разом. Ти б хотіла, щоб він розказав більше, чи ні? У нас була одна розмова, коли він сказав, що... він проговорився, бо він був такий дуже збуджений. І вони дзвонили мені, по відеодзвонку ми зідзвонювалися, і були і хлопці на дзвінку, з ким він живе. Разом вони живуть. І вони теж були поруч. І вони такі збуджені. І я бачу тільки його. Тобто, якщо картинками вимальовувати його, образ в мене так відокремився, і я починаю його сканувати. Ось що мій Тимур? Людина, яка, Настя, я тобі клянуся, я там не сама хороша дівчинка в житті, а оцей чоловік, він жодного поганого слова ніколи ні про кого не сказав.
жодного разу не повисив голоса на наших дітей. Боронь Боже на мене. Ніколи не пліткував ні про кого. Я кажу, мені завжди з тобою так сумно, так нудно, фу! Тому що з тобою ні про кого не потервенити. І я душніла. Завжди така душніла, фу, ніколи не говорити, з ким мені ще когось обговорювати. Він каже, Мася, чекни зі мною. Він завжди такий, що в людини завжди є пояснення її крінжа. Чекай. І тут мій цей чоловік. Капець. Він каже, і він просто оці, ой, він же такий в мене лисенький, і видно всі його вени. І вони такі в нього надуті. І він так, ми стільки цих. І я просто розумію, що мій чоловік тепер знає, що таке вбивати. Людина, в якої 3 освіти, 3 американських університетів, естет, неймовірний естет, який оцей келих вина червоного, який він колекціонує вже 15 років, буде... Я розумію, що вони вже інші. Але потім все одно мій Тимурка звідти вискокує і каже, але коли ми їхали додому, нам дороги Куропаточки українські проходили, то ми їх пропустили. Ти розумієш? Ти розумієш? Цього. Так я... це ж саме страшне, що я розумію. Ну, це ж саме і ужас. Ну, я... І це було важко, тому що я, ну... Тоді усвідомлювала, що він багато речей, трансформацій своїх ментальних, він переживає сам на сам. Він це обдумує. І як на це вплине на нього, на всіх наших чоловіків, це теж невідомо. А ти? Ти змінюєшся? То... І чи, ну, як? І чи змінюється твоє середовище, твоє оточення в зв'язку з цією війною? Дуже великою? Змінюється, так. Да. Як це все виглядає? Це, мабуть, що найприємніше, що є в моєму досвіді за війну. Мені подобаються ці зміни. Перший сигнал того, що в мене з'явилося дуже багато друзів. За ці 1.5 роки в моєму житті, в моє життя прийшло дуже багато нових людей. Вони стали моїми друзями, моїми соратниками, просто моїми soulmates. Але стільки, скільки за 1.5 роки в мене з'явилися в житті людей, в мене не було все життя. Я жила дуже відокремлено, робила собі кар'єру і жила в своїй бульбашці. Мені багато чого, з багато яких причин я це робила, багато якихось. Мені здавалося, що можливо там для когось я некомфортна, хтось мені некомфортно. Мені взагалі всередині було така кількість блоків, установок, своїх правил, що коли я на все це забила, взагалі на всі ці блоки, вся це така маячня, вся така дурість. З мого життя пішло багато людей з минулого життя, дуже багато майже. Ну, залишилось тільки найближче коло, близькі мої подруги. А моє життя наповнюють неймовірні люди, відкриті, світлі люди-маяки, люди, які багато всього роблять, яким не чхати на майбутнє, які живуть країною, справами своїми, вірою, з допомогою іншим. Просто це якийсь, просто я відкрила портал. І я, звісно, розумію, що це пов'язано з змінами в мені. Мені взагалі, ніби з мене виселили, ізяли, вирізали ту Машу, яка жила в якійсь певній конструкції координат. От тут добре слово, найкраще – це координати, за якими я діяла, йшла, бачила світ, говорила собі, що треба бачити світ, планувала. Сьогодні моя улюблена фраза там на… не знаю, на будь-яку пропозицію «давай заплануємо за 2 місяці» – це… Улюблена відповідь, де я і де 2 місяці, алло. Мене важко на сьогодні налякати там нестачею грошей, або відсутністю роботи, або тим, що треба добиратися 3 потягами і ще трохи на оленях, а потім пішком, я і туди доберуся. Мене важко налякати всім тим, від чого я бігла все своє життя, добігаючи до якоїсь вершини, як мені здавалося, важливого успіху для мене.
Єдине, що мені дав мій успіх корисного сьогодні, це неймовірна подяка та довіра від людей. І я намагаюся це не просрати. Тому що якщо в мене є така довіра, і я завойовувала її своїми помилками, своїми дивними часом діями, незрозумілими комусь, втратами та надбаннями, якщо єдине, що мені сьогодні дає ця аудиторія, це можливість їй допомагати, то тоді я, ну, якщо я це просру, це треба бути, ну, просто абсолютною дурою. І я намагаюся використати це. Це, до речі, дає і мені можливість не поїхати кукухою, тому що робота мене рятує. Я ніколи не боялася роботи, але в мене була певна вибірковість. Сьогодні я хапаюся за все. Сьогодні мені знову важливо відчувати себе не в комфортних умовах. Мені не комфортно було сюди йти, тому що вперше мені треба було говорити про те, про що я не говорила. Не те, щоб я боялася, як я це скажу. Мені, можливо, було страшно, що я про себе знаю. І я радію, тому що сьогодні я цього всього не боюся. Взагалі з мене пішов страх. Єдиний страх сьогодні – це втратити Тимура. Більше я не боюся нічого. Я зароблю, я знайду, я доїду, я впораюся, я все… Я в 43 роки готувати навчилася. Альо, 43 роки операція і нічого не робить, окрім кави, фільтра собі. Я, знаєш, які роблю ці, як їх, сирники? Ага. Сирники? Ти освоїла сирники? Віточки, сирники, ти, мабуть, крейзі якась. Бівштекс, все. Борщ в мене не дуже виходить, але ж я стала спокійніша, не така дратівлива щодо подій, з якими я не згодна. Розумієш? Ну, страждають лише мої діти. Це набуте? Чи? Ви всі можете принести мені свої пододіяльники, я вам поверну їх ідеально випрасовано. Я зриваюся лише на дітях, бо зриваюся на близьких. Бо, ну, бувають моменти, коли тобі треба і там зум провести, і щось накреативити там по нових випусках на YouTube, і затвердити купу банерів, і щось по колективу повирішувати, якісь внутрішні проблеми, і ще комусь відповісти. І там в мене ще є такий файл, домашка називається, мій менеджмент надсилає, там того відписати листівки, підписати, щось десь ще написати, відео записати, анонс. Або зробити домашку, а тут, мам, я їсти хочу. Ти ж їв 2 години тому сирники, подвійну порцію. Де ця дитина, яка ніколи не хотіла їсти? А він каже, я голодний. Візьми сам поїж, що не можеш взяти і поїсти. Дивися, ось чіпси. Ну. Так, він іде, бере чіпси. Тут в мене вмикається мама. Ні, бо вже не вмикалася, роби свої справи. Дитина хрумкає чіпси. Ні, дай чіпси. Сюди чіпси, не можна їх їсти. Ну скільки можна чіпсів їсти на день? Потім ти почнеш хворіти, бо вночі ти встанеш, бо тебе крутить живіт. А я хочу спати вночі. Але це міг бути коригуючий досвід, хіба ні? Ну, типу, він корчиться, ти така, а мама тобі говорила, і лягаєш спати. Ну, не працює, не працює, Настя. Він каже, дай мені пігулочку. Ти даєш пігулочку йому ножпи, він з'їдає, завтра ті самі чіпси знов жере. Та в них по-іншому все працює. Не знаю, а потім думаю, чого жирні плями ще по меблях? Бо він ще й ковбаску десь підтирив. Я ж заборонила після чіпсів ковбаску. Він каже, я голодний. Я впевнена. Просувати. Зараз половина мам скаже, радій, дура, в мене взагалі не їсть. І таке буває. Але ж, ну, немає тут нормативу. Я до того, що в мене терпіння, а оце я ж була мама, яка все пояснить. Ну, наша 25 років ротом працювати. Ця ж мама, вона пояснить любе. Вона жінкам пояснює і дитині пояснить. Не виходить йому. А більше поясни. Дивіться в нашому курсі «Щастя материнства». Оце курс, на який я ніколи не прийду, лайфхаки. Це не мій курс, туди не запрошуйте. Діточки, це щастя. От котики і діточки не запрошуйте. Котики, не знаю, там все про... Ну. Фу. Нічого, думаю. Я
Хотіла запитати тебе про ось цей період життя, коли ти живеш на дві країни, коли, ну, типу, трошки, ну, ніби життя розкидане. У мене немає цього досвіду, але я розумію, що, ну, у нас дуже багато людей, які через це пройшли. Коли ти не маєш цього досвіду, то здається, що, ой, коротше, ну, якось вже можете попити своє матча лати там десь в Іспанії, не треба оце плакати. Правильно. Правильно сприймається, я так вважаю. Сидячи в Іспанії, Варшаві, на Коста-Рікі, Дораді, Браві, Аліканте, і плакати, що муха в апіролі, не треба. Бо якщо будь-яка людина, яка хоче мені дати зараз ляпаса фразою, ну треба жити, ну треба жити і відчувати життя, я вам скажу, не в соцмережах. От я чомусь вважаю, що треба якось йти за якимось моральним компасом. Я п'ю матча латте, я його обожнюю, по дві в день можу. Ти існуєш. Я існую. Я, але я дозволила собі 10 днів відпочинку з дітьми, вивезла їх на море. Але я не зробила жодного фото з дупою. Хоча в мене зараз така дупа, я качаю перед тим, як чоловік приїжджає. Він любить мою дупу, дуже любить. Він каже, що він мене за очі полюбив, але то все фігня. Ні. І я завжди хочу його здивувати тим, що я, ну, щоб, що йому, дупа стає, щоб він від мене не відривав руки, я хочу. Щоб він завжди руки були на мені, його. От тим такі... більше, що можна ж так накачати, щоб його рука отак застряла. У мене так, так не накачується, в мене така малесенька стає, підтягнута. Я можу цю дупу сьогодні показати і накалідувати підписників. І, а от тих, хто в вашому віці, така дупа, Боже! Потім припаять туди ще дієту, потім запустити курс для похудіння, ну і там нормально, в принципі, накалдирить. Але я вважаю неправильним хизуватися, Не тому, що в мене чоловік воює, я взагалі дуже в цьому плані толерантна. Це рішення чоловіка. Але, зрештою, ти, ну, справді змогла якось... Да. Ти мене питала про дві країни, точно. Життя на дві країни. Ну, власне, в мене це життя тривало в активній фазі до осені минулого року. З тих пір я, ну, здебільшого в Україні. І я вже була в дорогою до Києва з переїздом, з усіма речами, з Сашком, бо Наночка вже кілька років навчається в Європі. Але ми як саме приїхали до Варшави на зупинку, коли почалися шахеди в жовтні минулого року, і чоловік сказав ні. Я боюся Сашка привозити. І я єдина причина, за якою я не повертаюся до дитину, це те, що Тимур на фронті, і я залишуся тут з сином сама. Я тоді вимушена буду припинити свою працю. І, власне, нікому добре від того не буде. І Сашко буде в тривозі, і в постійно історичній мамі, яка його ще й в якийсь момент звинуватить в тому, що не дав йому виконати її борг перед країною. Чи чіпси всі пожирав. Да. І, власне, дитина має зараз навчатися, бо діти всі просіли, взагалі всі просіли в освіті і таке інше. Має навчатися, має спокійно спати і не бачити знервовану маму постійно перед своїми світлими очима. Тому що ввечері я молюся на свою маму, яка живе з ним у Варшаві, і я переїжджаю туди раз на місяць, іноді, на жаль, раз на два місяці. Він страшенно сумує, але коли ти тут, справ ще більше. Ми відкрили центр, офлайн-центр. Це велика робота була зроблена по допомозі жінкам. Мені постійно треба працювати і писати контент для Ютубу. Виступати я вже почала, їздити зі своїми виступами, бо запит шалений від жінок, які хочуть зустрічі зі мною. А це означає, що Сашко був би тут сам. Ну або з кимось.
з якоюсь нянею, тьотею, який в неї нікого немає. Ніколи в нього няня пішла, коли йому було 3 роки. З 3 років він з нами сам з Тимуром. Uh-huh. Тимур взагалі завжди був дуже, дуже абсолютно уважним, як учасливим папою. Uh-huh, uh-huh. І він на Наську він взагалі сам виховував, поки це був самий розквіт моєї кар'єри. Ну не розквіт, а багато треба було працювати, багато зніматися. І він з Нанусіком проводив майже весь час. Сашком, ну, до Великої війни. Я їх от по вихідних взагалі не бачила. Вони грали в баскет, ловили рибу. Я як завжди працювала, бо там доєднувалася до них. Без Тимура я сама не впораюся. Ми обох наших дітей виховали вдвох. Це парна історія. І якщо він зробив свій вибір, я маю бути зараз віддана своїй справі, своїй країні. І в Сашка і в Нани є все, вони навчаються, їх головна ціль – не втратити психологічний свій баланс, бути здоровими і отримувати освіту. Освіту. У них є гарний приклад. Їх татка, який провчився в Америці купу років, повернувся в свою країну. І зараз, ну, зараз його мізки не дуже потрібні країні. Хоча те, що він розвернув на своєму напрямку, я знаю, що в нього вже є і нагороди, і відзнаки. І взагалі, коли я розмовляю там з його керівництвом, вони кажуть, що ти знаєш, Маша, мізки такі, як в чоловіка твого, потрібні на війні іноді більше, ніж вміння стріляти. Я їм дуже сильно пишаюся. І ще один фактор, чому я тут переважно, я можу бути ближчою до нього. От збираюся, може, поїду до нього. Трохи су, не буду зараз. Але... Чого ти боїшся? Що? Я стекло. А ти поїдеш до нього? Типу? До нього, так. Да. Якщо дозволять, звісно. Треба багато дозволів отримувати. І... Тобі сподобається. Да, ти була у свого? Ну, я була просто, я була на сході, я була, ну, там, на першій лінії з виступами і, ну... Ну, може, це перший раз треба, бо я дійсно боюся, коли летять ракети. Ну, і це коли... нормально, в принципі, таке, типу, явище. Вибухає все. Людина дивовижне створіння. Да. Це ти дуже швидко адаптуєшся і вже починаєш непокоїтись, чого нічого не бахкає. Таке, ну, що там затіхарілись. Провели зараз найбільше за всі 1,5 року часу разом. Угу. 10 днів він був. 10. Угу. Це найбільше. Ми бачилися, можливо, 2-3 рази по кілька днів. Угу. А от я просто це зараз найважче, коли він поїхав. Це от найважче просто. Я навіть думала, що може перенести це інтерв'ю, бо він тільки поїхав, коли там 3-4 дня тому, що я буду не в нормі, але ніби в нормі. І от я би ж так надовго не хочу розлучатися і, можливо, буду до нього їздити, якщо дозволять. Важко. Без нього мені спати навіть важко. Кудись в Лос-Краматорськ? Ні, в інше місце. Але так само, приблизно по формату таке саме. Ну, так, я розумію. Сумнівна розвага. Ще є питання стосовно того, як ти говориш з дітьми про все, що тут відбувається. Ну, окей, вони, типу, розумашки, багато розуміють самі, але, типу, я... Ну, я точно не знаю, які слова підібрати для того, щоб пояснити, просто пояснити, що тут прибрати зараз відбувається. Прибрати матюки. А і так, все інше говорю, що йде війна. Угу. Сашкові 9, угу. І він завжди мріяв бути поліцейським, тому угу. Там, ну, чел з 3 років ходить в поліцейській формі. Тересно. Ми просто обновляли йому нові, він був в поліцейській академії, він, але він такий... Поліцейський пацифіст і теж сікло, як мама, він сказав, а це треба буде вбивати раніше злочинців? Я кажу, ні, вбивати не треба, затримувати, поліцейські їх затримують. А злочинець же може мене вдарити? Я кажу, відповідь, може. Він сказав, а ще я люблю тварин. Дуже сильно. Я тоді буду фермером і трохи поліцейським. Тобто в нас була надія мати першого в світі фермера-поліцейського. Але сталася ця
війна, і мій син до червня місяця минулого року гуглів по ранках, коли вставав вигуляти нашу собаку, він заходив в комп'ютер і гуглів, чи помер Путін. Потім він почав гратися в стрілялки на айпаді, до того він не грався. Взагалі, бо в нього тата його займав як міг різними, там, я вже сказала, розвагами спортивними, і рибалку вони дуже любили, готувати разом любили, щось будувати обов'язково. Вони їхали там на будівництво нашого будинку, який ми заморозили, звісно, і там щось клеїли, різали, пиляли, ну, тобто, одяг можна було викидати, коли вони поверталися. Ну, взагалі, Тимур – найкращий тато, я вважаю, для своїх дітей. І от зараз він каже, в нього взагалі не виникло питань, чому тато воює. Взагалі, він жодного разу не поставив питання. Єдине, що Нана один раз мене спитала, мама, ну тато ж бачить, як тобі важко самій. Все це стягувати. Тобто був якийсь норматив нашого життя, які на одніх плечах, ну, чесно кажучи, важкувато тягнути, але я точно не жаліюся, не про це мова. Нана одразу запитала, я сказала, Нана, дивися, це його рішення. І ще один момент, я це рішення підтримую, бо я не розумію, як би я жила з чоловіком, який таке рішення не прийняв. Тому в мене є лише такий приклад в житті, іншого немає і не хочу. Можливо, в когось є. Це наше з татом життя і наші з ним стосунки. Ми взагалі дітей завжди виховували в тому, що є наше життя родинне, де ми з Тимуром про дітей, для дітей, за дітей, а є наше з Тимуром життя на двох, куди дітям нашим не те, що немає доступу, а є лише один шлях через повагу. Де вони мають поважати наш вибір, що ми працюємо, що ми їдемо, нам, можливо, на вікенд вдвох десь побути, де Дана залишається з Сашком, тому що ми хочемо вдвох погуляти, нам треба поговорити, бо ми ніколи не сваримося вдома при дітях. Ну, тут купа, тут ще на 3 години розмов. Тож я, вони не ставили, ми завжди з дітьми говорили. Але Сашко питає іноді, чи вб'ють тата. І отут я кажу йому лише те, що відчуваю, що я дуже сподіваюся, що не вб'ють, що я прошу Бога, щоб не вбив, що я поводжуся так в житті, щоб мене не було за що карати навіть цим. І що ми маємо вірити в те, що тато вціліє і виживе. І він мовчки це сприймає. Мовчки. Єдине спитав вчора, ви коли помрете, я буду бомжем? Ми сказали, ні, тобі залишиться наша велика квартира. І, можливо, ми добудуємо колись будинок. Він сказав, там зможу зробити ферму? Ми сказали, так. Він сказав, ну, добре. Ну, можна сказати, що як для його віку це дуже далекоглядно. Зрештою, він же ж не просив вас таймінги. То ти так якось вкладетеся. Останнє питання, як часто вам вдається чутися? Ти говорила про те, як ви бачитеся, але не говорила про те, як часто, ну і як взагалі вдається підтримувати зв'язок, коли він на бойових? У нас є правило. Він має з'являтися хоча б раз на день. Ранок, вдень, вночі жодна ситуація не зупинить мене від розмови з ним. Ну, тобто навіть зараз... Ви по телефону можете говорити? Так, чи... та, по телефону, але коли є зв'язок. Або він мене попереджає. Найближчі 3-4 дні зв'язка не буде, Маша. Не переживай, як тільки з'явиться, я подзвоню. Але ну, ще ніколи так не було, щоб він не знайшов можливість мені там кохана, все в нормі. Кохана, він став називати мене кохана. Ну, там є великі... Масік, масянчик, все отаке було раніше, зараз кохана.
Бачиш, яку еволюцію ти пройшла? Масянчик. Масянчика до коханої. Від масянчика до коханої. Як тобі цей новий формат? Мені подобається. Мені завжди не вистачало від нього рожевих соплій. А тут кохана, і якісь там вже і побільше смс-ка. Не просто все норм, все ок. А вже пише мені якісь особливі, ну, тобто в нас після, в нас просто, коли ми зустрічаємося, просто у нас справжній медовий місяць. Uh-huh. І дуже важка розлука, як після того. Я навчилася себе голою фоткати. Uh-huh. Я тепер, якщо зламати мій телефон, я ж завжди розумію, що я телефон свій отак десь кидаю, хтось з якихось асистенток він був. Зараз так краще нехай біля мене полежить, бо я тепер знаю, що... Отак? Можна пояснювати. Ще спробуй перевернутися це. Ну, отак взагалі хорошо. Таку подушку підкладаєш. Ні, мені подружка розказувала. Я це... Звісно. І ти вже їй щось там шлеш, і потім чекаєш реакцію, бо ти вперше за 20 років такого прислала. І потім коротко, і що? Я надіюсь, ти з розумінням ставишся до того, все зрозуміло. Що ну, не завжди він може тобі нафоткати. Все-таки є повага до побратимів. До речі, а я й не питалася. У мене просто класна фантазія, знаєш? Ні, то й так. Офігезна уява, а йому є що. А от у вчорашню можна ще разок. Розпечатай вже йому мало. Про це не треба писати допис, ні? Про це, ну, це може вже ставити. Оце точно всі жінки зрозуміють, бо всі зараз просто, розумієш, всі зараз... Шукають. Еротичний журнал, що там, 89. Фух, ну, я все спитала, що хотіла. А ти ніби марафон пробігла. Ні. Дякую, що ти прийшла до нас. Дякую, що ти відкрилась. Дякую, що ти була тактовною, коли я розказувала тобі, що треба робити всі пости. І дякую, що... Ну що, тепер нас більше людей, які відчувають, що не самі зі своїми. Я буду щаслива, якщо це буде так. Це так. Це вже так. Я б хотіла, щоб так було. Дякую за твій досвід. Дякую, Настя, за запрошення.